О 14:30 суддя Любомира Сливка відкрила судове засідання. У залі Юлія Мамчак і її представник Валерій Муж. Зі сторони відповідача – представники міськради Оксана Зушман, Віталій Гірняк і представник комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха. Розпочали дослідження судових доказів. Значить, тому один. Справа пронумерована, ви знайомилися, суд просто буде називати документ, а ви будете... Дозвольте, що уточнити, яка буде процедура? Нам заперечення, зауваження, пояснення? Ну, це ви вирішуєте. Суд би таки казав, що все дослідить, а потім буде, щоб не був хаос. Ну, саме більше буде до цього. Погоджуєтесь на таке, занотовуєте собі. Спочатку суд дослідить, а ми потім вже... Сторона відповідача. Не заперечуєте, не заперечуєте. Суддя Любомира Сливка зачитала докази, які надала позивачка. Припис від 12 травня 2017 року, також Державної екологічної інспекції, зміст припису. До отримання позитивних висновків Державної екологічної інспекції експертизи про проектних документаціях по котельнях на торф'яній крихті за адресою вулиця Київська, 3, заборонити їх експлуатацію та реалізацію проєктів. Представник позивача Валерій Муж висунув клопотання оголосити перерву, яке суддя Любомира Сливка задовольнила. Наступне судове слухання призначили на 10 годину 22 травня. Представник Тернопільської міськради Оксана Зушман від коментарів відмовилася. Юлія Мамчак сьогоднішнє слухання прокоментувала так. На нашу думку, все йде до того, щоб скасували декларацію на будівельні роботи по вулиці Київській. Тому що насправді ми маємо докази, що проєкт виданий неналежним чином і там дуже великі підробки. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.